Пане Костянтине, зараз в об'єктиві, так би мовити, всіх українців Харківщина і те, що там відбувається, чи в зв'язку з тим, що росіяни почали такий наступ на Харківщину, на Запоріжжі стало спокійніше? На Запоріжжі не стало спокійніше. Станом на 6 ранку, там, де стоять соболівці, ворог веде артилерійські обстріли. Вночі вони шарилися, їхні безпілотники проводили розвідку, відповідно скоригували, і зранку відбувається потужний артилерійський обстріл. Ну, в принципі, це стандартна ситуація для крайніх там десь півтора місяці, що росіяни постійно з артилерії навалюють, намагаються розчистити, так би мовити, територію для подальших своїх наступів і гонять своїх мотострілків і штурмовиків в атаки. Мета – відбити ті позиції, які вони втратили під час наступально-визвольних операцій українських сил в другій половині 23-го, на початку 24-го року. Але якщо і є у росіян об'єктивно якісь успіхи, це вкрай мікроскопічні, тому що, ну, оцінюючи, скільки ресурсів вони то ввалюють, якби вони там не робили які інформаційні вкиди, все одно їм не вдається відновити контроль повністю над тими територіями, які вони втратили. Українці стоять міцно, дають потужну відповідь. Ця відповідь, вона багатошарова, багатопланова, якби, ну, з використанням по максимуму всіх тих засобів, які є в наявності. А загалом, от то, що росіяни повідомляли пару днів тому, що, мовляв, ми мало там не взяли роботи, но що насправді в роботи на зараз відбувається? Ми тільки посміялися з цих новин, як то кажуть, отмотали пленочку назад. 1 травня вони те саме заявляли, сьогодні вже 17 травня. Відповідно, вони Київ за 3 дні брали. Насправді у них є певні успіхи. Певні, але знову ж таки, це успіхи, те, що вони заходять. А зайти на деякі ділянки, це ще нічого не означає. Вони так, зайшли за 200, але завонялися. Те, що там відработано, вже нічого не залишилось. Тільки груда будівельного сміття, там нема де, по суті, обладнувати більш-менш стабільні, надійні вогневі точки, вести оборону. Росіяни валять артилерію, засилаючи туди своїх штурмовиків, але задача тих штурмовиків – виявити наші вогневі точки, героїчно загинути в стрілецькому бою, але шляхом виявлення вогневих точок дати координати російській артилерії, щоб вона далі просто навалювала туди. Чи потребують наші захисники якоїсь зброї? Як от зараз поки ще американська зброя, допомога в дорозі? Як зараз віддаєте раду? Ну, звісно, потребують. Іде війна, іде інтенсивна війна, і ворог має перевагу. Звісно, зброї потребують, і бронетехніки, і насамперед набоїв та снарядів. Тому що перевага російська над нашими в артилерії, ну, 1 до 5 – це точно. Це як, ну, мінімум така є перевага кратна, тому що росіян, ми, окрім того, що їхні мотострілецькі десантно-штурмові підрозділи мають на озброєнні різноманітну артилерію, саме тут на Запорізькому напрямку стоїть декілька чисто артилерійських бригад і полків російських, і плюс до того російська авіація має перевагу, вони тут постійно проводять скидання авіабомб, тому треба і протиповітряна, засоби протиповітряної оборони, ну і насамперед це набої та снаряди. Те, що Запорізький фронт, Запорізька область, це здебільшого степ, це полегшує завдання утримувати зараз фронт чи навпаки? Ні, я неодноразово це казав. Степовий характер нашої області, він для нашої піхоти, да, Свободівці – це переважна піхота, то треба фортифікації, споруди захисні рити ледь не посеред голого поля. Враховуйте, що коли ти риєш, над тобою постійно жужжать російські безпілотники, постійно атакують наші бліндажі, окопи, полюють за нашою піхотою, намагаються викорити звідси. Але з іншого боку, це і росіян змушує посеред голого поля
копатися, але треба віддати належне. Ворогу об'єктивно копається, вони, звісно, будь здоров. Десь закріпилися, зачепилися зубами, потім починають одразу закопуватися, мінувати все довкола себе. Тут, звісно, в цьому плані ворог потужно працює, але, знову ж таки, працює він чому? Тому що тут стоять фахові кадрові підрозділи, офіцери інженерно-саперних військ, я і в вашому ефірі казав, ті, ми фіксували, зокрема, тих, яких прогнали через сирійську кампанію, відповідно, у них є досвід там і цих всіх і міських боїв, і всіх цих інженерно-саперних діл, та і з технікою у них є забезпечення, вони там не жують соплі, наставили автомат на фермера, на комунальника, віджали техніку і погнали рить копати. Пане Костянтине, а от ви кажете, що кружляють постійно російські дрони, і ми розуміємо, що евакуація з поля бою відбувається ускладнено. Ми зараз, наприклад, збираємо на квадроцикли для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», саме для того, аби можна було здійснювати евакуацію. Як «Легіон Свободи» проводить евакуацію? Як це відбувається? Ну, по Запоріжжю можу сказати, що росіяни постійно полюють за евакуаційними нашими групами, які витягують хлопців з поля бою. Стосовно евакуації, зараз наші хлопці проводять збір на таких спеціальних евакуаційних роботів, які здатні хлопців витягувати з поля бою, евакуйовувати. Можете заходити на сторінку Легіону Свободи, на особисту сторінку Олега Ярославовича Тягнебоки, який сьогодні також несе службу на Запорізькому фронті. Там є всі реквізити, координати, куди можна скидатися і допомогти хлопцям придбати такі сучасних дронів, евакуаторщиків, які здатні хлопців швидко евакуювати, витягнути з поля бою, не піддаючи загрозі атакам оцих нашої евакуаційної групи. Це мета — зберегти життя і поранених хлопців, і ті, які займаються їхню евакуацію. Але якщо казати направду, відверто і цинічно, то росіяни не рахуються з тими хлопцями, які проводять евакуацію наших побратимів, за ними прицільно б'ють, полюють, коригують вогонь мінометів. Це чергове підкреслює злочинний терористичний характер російської окупаційної армії, зокрема тут, на Запорізькому напрямку фронту. А от своїх вони евакуйовують, вони забирають поранених, вони забирають тіла загиблих. Як це зараз в них відбувається? Часто, скільки їх валяється на полі бою, то не особливо вони їх жалкують. Якихось таких спеціалістів, спецпризначенців, да, вони евакуюють. Тому що тут є декілька таких умовно елітних підрозділів, які працюють проти наших хлопців на Запорізькому напрямку. Це і розвідувальні батальйони, і батальйон, і бригади спеціального призначення, і інша спецура. Да, їх вони жалкують, їх намагаються витягнути. А звичайних мотострілків, мобіків — ні. Суючи з того, що вони навіть і по ним б'ють своїми ж мінометами, коли ті намагаються десь там закріпитися, якісь координати передати, і використовують їх для того, щоб, як казав, виявити наші вогневі точки, потім накривають і нас, і їх, якби без розбору. Ні. Людей вони не жалкують, у них більш-менш цього м'яса живого ще вистачає. Поки що.